Розкішні нарди Біткоін. Ці нарди створені в поєднанні алюмінієвого композиту та міцного гартованого скла, яке стійке до подряпин і ударів. Дизайн виконано в стилі біткоін з використанням ультрафіолетових фарб, що надає їм яскравості та сучасного вигляду. Кожна деталь створена, щоб привернути увагу та захопити своєю естетикою. Набір укомплектований світлими та темними фішками, які чудово підкреслюють тематику нард. Ідеальний вибір для тих, хто захоплюється криптовалютою та цінує естетику інновацій. Ці нарди стануть ідеальним подарунком для батька, друга чи чоловіка. Подаруйте їм не просто гру, а справжні захоплення та незабутні миті разом. Кожна партія стане особливим моментом радості та емоцій. Також ми можемо виготовити нарди за вашими індивідуальними побажаннями. Нанести фото, логотип чи напис, щоб зробити їх справді особливими. Замовляйте прямо зараз на нашому сайті або телефонуйте за номером, вказаним на екрані.